Представники влади, силових структур, військовослужбовці, небайдужі миколаївці, аби вшанувати пам'ять загиблих у Другій світовій, зібрались біля пам'ятника десанту Костянтина Ольшанського. Вшануємо їх хвилиною мовчання. Річний Володимир Свінціцький приходить вшанувати пам'ять щороку. Каже, сам брав участь у бойових діях на території Чехословаччини в 1968 році. Завжди збираємося. Завжди збираємось біля пам'ятника в цей день, вшановуємо і пам'ятаємо про загиблих. Присутні поклали до пам'ятного знаку квіти. У мене дід загинув в концтаборі, був старший лейтенант командиром танка. Цей день рішив віддати шану всім загиблим. Сам також приймав участь в бойових діях на території Республіки Афганістан. Цьому воно мені близько просто. Правопорядок забезпечували 10 поліцейських та поліція комунікації. Об 11:00 захід закінчився. Катерина Балеєва, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв.